Доступне житло для молодих сімей. У парламенті готують проект державної стратегії розвитку житлової політики. Депутати пропонують залучити інвесторів, які допоможуть державі будувати доступне житло. Купити його можна буде по іпотечній програмі під 3% річних. До прикладу, за трикімнатну квартиру сім'я переплачуватиме близько 15 тисяч гривень на рік. При цьому українські банки наразі пропонують утричі більшу кредитну ставку. Також автори ідеї хочуть, щоб при кредитуванні квартири держава допомагала громадянам компенсувати від 30 до 50% вартості. Державна підтримка молодіжного будівництва – це інвестиції держави у своє майбутнє. На останні роки державні інвестиції в сектор молодіжного житлового будівництва, на жаль, відсутні. Програма надання державної підтримки громадянам для будівництва доступного житла реалізовувалась в період з 2010 по 2014 рік. Включно 3621 сім'я побудувала собі житло за даною програмою. Програма передбачає співфінансування. За рахунок державного бюджету фінансується 30% і 70% фінансує громадянин.